Вони прострілюють 5-копійчану монету з відстані в 100 метрів. Їхній постріл – це постріл зі 100% ураженням. Один патрон – один терорист. Снайпери не мають права на помилку. Працюють у малих групах, автономно і непомітно. Особливо снайпери елітних підрозділів спецпризначення чи десантників. Щоправда, не завжди мають хороші гвинтівки. Тому воюють із тим, що видає держава. Це переважно снайперська гвинтівка Драгунова, яка морально і фізично застаріла. Убивча сила на дистанції не більше 700 метрів. Зараз ніби справа налагоджується, стверджує Ольга Параскун. На полігоні під Миколаєвом група снайперів навчається вже кілька тижнів майже всі у балаклавах, бо попереду робота на передовій. Позаду ж жорсткий психологічний відбір, фізичні вправи та перевірка IQ. Саме, так сказати, важливе, це не те, що вистрілить, а куди ця пуля прилетіла. Роздвинути ноги, тіло прямо. Он должен быть на груди, он должен лежать на руках. Ничего не должно напрягаться. У групі і новачки, і бувалі бійці з АТО. Микола Воронін воює вже рік. На полігоні, крім удосконалення навичок, він отримав новий приціл. З цим прицілом я не тільки опознаю чоловіка, ну і вже буду вибирати, куди цілитися. Хороший результат, намного ефективніше. Він, во-первых, ярче картину чітче дає. Я туди, як мінімум, їжджу ради України, а як максимум ради своїх погибших друзів. Олена новачок, а ще єдина жінка у групі, уже знає, що головне для снайпера. Точність, хладнокров'я, розчет. Характер своєї винтовки я поки изучаю. В окончанні вже определимося, як будемо називатися. Усі інструктори, що навчають групу з Грузії, мають досвід бойових дій. Іраклі Куразбідіані пройшов шлях від рядового до начальника військової розвідки. В сучасному понятті снайпер – це не просто стрілок, не просто снайпер – це в першу чергу снайпер-розвідчик. Вони можуть і не зробити ні вистріла, так сказати, але так виходити на позицію там, в тилу противника, так розвідувати, передавати ці інформації в штаб, допустим, щоб приймати рішення, там, наводити артилерію. Один з найважливіших етапів роботи снайпера – це правильне маскування. На цій галявині за моєю спиною їх причаїлося троє. Але помітити неозброєним оком, навіть ретельно вдивляючись, просто неможливо. Вартість підготовки групи снайперів – 1,5 мільйона гривень. Ці гроші зібрали волонтери. Більшість суми пішла на обладнання для зброї. Увеличенная кратность дает возможность видеть и четко идентифицировать цель. Кроме этого, здесь есть подсветка. А ще інженери розробили унікальні глушники, які можна встановлювати просто на полум'ягасник. Причому це робиться в полі реально за пару хвилин. І в итоге ми маємо винтовку, вистріл із якої не виден в темноті, вистріл не слышен на расстоянии где-то полкілометра. Через кілька тижнів навчання цієї групи снайперів закінчиться. Наступних мають тренувати вже військові, а не волонтери, обіцяють в Генштабі. Волонтер не може, да, в принципі, наверное, і не должен всю жизнь їздити по різним бригадам. После окончания обучения здесь будет уже создаваться специализированная снайперская школа, которая в свою очередь будет уже учить другие бригады. Чи не відразу після тренування снайпери поїдуть в АТО? Найкраще на передову, бо в час, коли через умовне перемир'я артилерія мовчить, снайпери чи не найважливіші учасники війни. Ольга Старощук, Віктор Рагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2.